казала навіть, про велике будівництво. Всі об'єкти програми Зеленського «Велике будівництво» на Буковині дісталися йому у спадок від минулої влади та фінансувалися з місцевих бюджетів. Або ж гроші вибивали депутати-мажоритарники. Про це в етері 4-го каналу заявив Михайло Павлюк, екс-очільник Чернівецької ОДА у 2018-2019 роках. Є маленька правда про велике будівництво, і вона полягає в тому, що всі об'єкти, зокрема, я стверджуюся, по Чернівецькій області, взяті з тих об'єктів, які ми розпочинали, починаючи з 2015-2016 років, які фінансувалися або з Державного фонду регіонального розвитку, або ж постанови Кабінету міністрів по соціально-економічному розвитку, або ж були підтримані місцевими бюджетами. На завершенні будівництва нової школи в селі Радківці, яку розпочали зводити ще 2016-го. Уже сьогодні голова держави на Волині, він оглянув ремонт ділянки траси міжнародного значення до Маного Теребляче та дитсадок у селі Крупа під Луцьком. Для його зустрічі у Луцьку військовики 204-ї Севастопольської бригади вигрібали воду з калюш обрізаними пляшками та віниками з гілок. Що стосується другої частини програми великого будівництва, це школи, садочки і стадіони. Те, що ми бачимо, майже сім шкіл буде здано цього року. Сім нових шкіл, це дуже важливо. Три садочки, в сумі садочків і шкіл 10 об'єктів, хоча за планом у нас було 5 шкіл і 5 садочків. Треба збільшити наступного року в цій програмі кількість садочків, саме їх не вистачає. Минулого тижня Зеленський відкрив новий стадіон у Южному на Одещині, теж у межах своєї програми. Між тим, споруду будували минулого року, а гроші виділяли ще 2018-го. До того ж, це кошти місцевого бюджету, а не державного. Ще один стадіон був щасливлений візитом президента на Херсонщині. Наприкінці червня у Новій Каховці Зеленський перерізав стрічку на новому футбольному полі Дніпро. До речі, не існує жодного урядового документа, який би містив перелік об'єктів, умов участі в конкурсі, програми великого будівництва та умови відбору. Андрій Неугодніков, депутат Одеської міської ради від фракції Української морської партії. Ми вас вітаємо в нашому етері. Добрий день. Пане Андрію, от хотілося б дізнатися від вас, як у вас відбувається з плануванням великого будівництва, чи може у вас більше є даних, аніж у журналістів, враховуючи те, що офіційно жодних заяв з переліком інфраструктурних проєктів і сум на кожен регіон ми не побачили. Прошу, пане Андрію. Був абсолютно стандартний візит президента України в Одесу, Одеську область. Как для несистемного політика нічого інтересного сказати не можу. В вашій програмі вже сказали, що був відкритий стадіон в місті Южному. В принципі, основной рабочий візит, повод для робочого візиту, це було празднування Дня воєнно-морських сил. І президент виступав з торжественною речі по поводу цього. Ще не одно маловажне событие, это ліквідація последствий танкера «Дельфі», который находится возле Одессы на пляже «Дельфин». Ну и, конечно же, встреча с руководством города и области и стандартное выделение задач помощи ветеранам, другим слоям населения. Ну, тобто, я так розумію, що конкретного переліку, що буде будуватися саме в Одесі, і плюс до того конкретну суму, яку виділять з тих 105 мільярдів доларів, ви не почули на сьогоднішній зустрічі? Ні, цієї інформації не було. Я сказав те, що була формальна частина, була неформальна частина посвящення президента Одеси і Одеської області. Я думаю, що це зв'язано з предстоящими виборами. Относительно будівництва жилья і виділення конкретної суми денег, таких прямих речей не було. А скажіть, будь ласка, чи була, от ми спілкувалися з представником Чернівецького району, і він сказав, що люди, мешканці, які зібралися поспілкуватися з президентом, в них такого можливості не було, і це їх дуже засмутило. Тим більше, що в Чернівцях є багато нагальних проблем і потреб людей, які хотіли озвучити президенту. Чи у вас була можливість поспілкуватися людям, мешканцям, і озвучити свої потреби міста?
Я думаю, что такая возможность была. Запланирована она была у президента Зеленского или нет, но одесситы общались с ним. У него была утренняя пробежка по трассе здоровья. Это уже входит в традицию. Все, кто приезжает в Одессу со столицы, вот они показывают свои физические возможности, утренние пробежки. И, кстати, одесситы тоже этим гордятся. И как раз на таких мероприятиях и задают вопросы и президенту, и всем, кто приезжает, гостям города. Какой-то такой официальной встречи в формате пресс-конференции я не видел, не слышал, но общение президента с одесситами было. А з приводу вже, от давайте з приводу того стадіону. Я так розумію, що цей стадіон же ж почався будуватися не за часів Зеленського, так? І мені цікаво, за які кошти він був побудований. Чи є у вас така інформація? Дійсно, правильно його построїли, почали будівництво ще в каденцію Петра Порошенка. І, в принципі, були виділені бюджетні гроші. Но у нас принято в государстве, что открывают стадионы те, кто сейчас находится при власти, и независимо от того, когда выделяются деньги и сколько лет подряд строится тот или иной объект. Было торжественное открытие, и, к сожалению, сколько было выделено бюджетных средств на этот стадион, у меня нет информации. Ну и, власне, как мы зазначили, мы спілкувались із представником Буковини и також питали в нього, куди б він повів за руку, так, Зеленського в своєму регіоні, показав ті об'єкти, які справді чи місця, які варто йому побачити. І я пригадаю, що з довколишніх сіл Одеси, Одещини загалом, приїздили люди от буквально вчора до столиці. Якщо не прийшов Зеленський, прийшли вони до нього. І знаємо, що там ситуація із посухами, і вимагають якоїсь компенсації за втрачені урожаї тощо, і, ну, загалом, куди варто було б в Одесі, проблемні місця, куди б варто Зеленському було б завітати? Да, я розумію. Якщо ми говоримо непосредственно о городе Одессе. В Одессе, конечно, есть основная проблема, на которую все обращают внимание, помимо того, что я сказал. Это застройка. Застройка территории прибрежной зоны. Застройка высотками рекреационной зоны. Поэтому здесь необходимо, не надо куда-то идти и что-то показывать. Оно видно со всех мест, что, к сожалению, проблема эта в Одессе существует. Что касается области, конечно же, у нас, к сожалению, из-за погодных условий на юге Одесской области урожай будет совершенно не тот, нежели в прошлом году. Но говорить о компенсациях со стороны государства или со стороны местных бюджетов относительно не урожая, я думаю, что, к сожалению, это не приведет к каким-то позитивным результатам или вообще к действенным результатам. Тому що механізму правового я не бачу в цьому питанні. Ну, дивіться, просто були ж виділені кошти конкретно на боротьбу з наслідками ковіду. Я так розумію, що сюди входять і певні економічні наслідки. Тож цікаво, наскільки вашому регіону дісталися шматочки від того пірога, який був саме на потреби боротьби з ковідом виділений. Чи отримувало щось від центральної влади? На борьбу з ковідом були виділені дуже великі кошти місцевого бюджету. Я точно знаю, як депутат Одеської міської ради. От місцевий бюджет практично в кілька десятків разів увеличив денежные средства на медицину, это связано с ковидом. К сожалению, не знаю, как в других регионах, в нашем регионе, в Одессе, давно уже никто не рассчитывает на деньги с бюджета государственного. Но таких средств не было. Если бы была возможность, вы понимаете, губернатор Одесской области, который является представителем президента Украины в Одесском регионе, в принципе, он должен четко доводить до населения, до одесситов, до жителей Одесской области относительно финансирования, возможного финансирования как аграрии, фермеров, которые пострадали, так и другие направления деятельности. От губернатора, к сожалению, мы на сегодняшний момент не слышим каких-либо слов или действий, которые бы могли четко сформулировать позицию центральной власти.
Зрозуміло, ну я вам скажу чесно, з тими, ну принаймні, з ким ми вже поспілкувалися в етері, з вашими колегами в інших регіонах, принаймні однакові відповіді ми почули на це запитання, що здебільшого це місцеві бюджети, які довелося перекроювати, і просто, ну там жахлива ситуація в певних регіонах теж з цього приводу є, і від центральної влади чекати поки що, ну можливо, поки що рахують, можливо, і дійде і до Одещини. Дякую вам дуже, Андрій. Андрій Неугодніков, так, депутат Одеської міської ради від фракції Української морської партії, був на зв'язку з нами. Ми ж рухаємось далі.